Поки зал наповнювався глядачами, керівник оркестру головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Віктор Шайда розповів про свій колектив, який гастролює не лише Україною, а й за кордоном. А почалася історія оркестру ще в 1999 році. За цей період ми створили багато програм і національно-патріотичного спрямування, а також загальних світових хітів, шлягерів, тому що оркестр наш працює в форматі біг-бенд. На початку концерту до гостей з Хмельниччини звернулась Алевтина Жук, зазначивши, що зовсім нещодавно Покров зустрічав артистів із Сум та Чернігова. І дуже приємно, що до нашого міста зголосились приїхати і хмельничани. Мені, звісно, хочеться, прежде всего, поблагодарити вас за те, що ви приїхали к нам, за те, що сьогодні всі присутствующі в залі будуть наслаждатися вашими талантами, вручити вам от імені городського совету, от імені городського голови от таку от лист подяки. І знаєте, що сказати? Приїжджайте к нам почаще. Пісенні виступи солістів переплітались із грою оркестру. Отож, глядачі слухали музичні композиції із задоволенням. Оркестру зазначив, їх колектив невеликий, але кожен його учасник на вагу золота. Ці люди не лише діючі працівники Національної поліції України, а й справжні артисти та невтомні волонтери. На сцені ж більшість виступає відразу в кількох образах. Я вам хочу представити людину, яка, окрім того, що є просто чудовим поліцейським, чудовим другом, справжнім побратимом, людина володіє багатьма музичними інструментами, зокрема і дуже рідкісними, практично унікальними, якими зараз в Україні володіють буквально одиниці. Товариство, вітаємо бурхливими оплесками нашого саксофоніста, старший сержант поліції Михайло Броварний. Концерт тривав 2 години і зарядив глядачів, як дорослих, так і малих, позитивними емоціями. Впечатлення, звісно, замечательне. Во-первых, ми дуже любимо джаз з колегами, і не завжди в Красноармійську, в Покровську є можливість послухати дійсно хороший професіональний джазовий колектив. Ну і взагалі культурних подій у нас не так багато, і нам дуже приємно, що вся Україна об'єднається для того, щоб подарити нам своє творчество. Я вважаю, що такі заходи є дуже корисними для культурного розвитку нашого міста. Оркестр дуже гарно, професійно виконав сьогодні своє завдання, дуже гарний концерт. От. І я думаю, що чим побільше було таких прекрасних зібрань, от, тому що в наш такий важкий час це дуже допомагає. Завершальною крапкою творчого подарунку хмельничан стала спільна пісня-молитва за батьківщину усіх учасників оркестру.